крім того, що паспортів позбавляють, та ще й окопи рити змушують. У Білгороді бізнесменам наказали рити траншеї біля підприємств. Відповідний припис видала влада міста, нібито через загрозу обстрілів. Щодня росіяни дедалі більше відчувають наближення наших збройних сил. Відповідно до даних японської карти, зробленої за супутниковими знімками, окупанти нині будують лінії оборони по вздовж всієї лінії фронту. Жовтим на карті позначені укріпрайони. Вони протягнуться від східного кордону з Росією до тимчасово окупованого Криму.